Доброго дня, 17 година. Новини на каналі ЮА Кропивницький. В студії Олена Демчак. Поліцейського, якого підозрюють у скоєнні смертельної аварії в Олександрії, затримали. Про це Суспільному розповів його адвокат Володимир Мунтян. Каже, затримали підзахисного о 7 ранку. Аварія сталася 2 жовтня о 21:30. Водій збив велосипедиста. Від отриманих травм він помер у центральній районній лікарні о 6 ранку. Про це Суспільному повідомив начальник відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту управління обласної поліції Константин Тарасенко. Розпочали кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть». Водій перебував на місці пригоди, він повідомив про це в чергову частину та викликав швидку медичну допомогу. З місця події він не зникав. Виїжджав туди слідчий, проводив огляд місця події, фіксував сліди. Вже те, що трапилось після дорожньо-транспортної пригоди. На даний момент досудове розслідування здійснює Державне бюро розслідування. В зв'язку з тим, щоб ми даної інформації не нашкодили при розслідуванні даного органу, ми не можемо коментувати дану подію. Ось що об 11 ранку нашій знімальній групі розповів Віктор Духно, начальник обласного управління захисту економіки, керівник затриманого. Я ще сам розбираюся там з моїм підопічним чи з нього дружиною, тому що там ще невідомо на сьогодні. На даному етапі день у мене не указ ніяких документів. Чи він в якому він статусі, тому що ну в чому ситуація, що там невідомо слідство встановлює, хто був за кермом. Дружина говорить, що була вона. Не він говорить, що була дружина, а дружина говорить, що була вона. В Олександрії працює знімальна група Суспільного. Більше про аварію розкажемо у наступному випуску. Мітинг проти ухвалення законопроєкту щодо вільного обігу земель сільськогосподарського призначення відбувся біля Верховної Ради в Києві. До столиці приїхали фермери з різних регіонів України. Від Кіровоградської області участь у мітингу взяли представники майже кожного району області. Про це розповів Суспільному голова Асоціації фермерів та приватних землевласників області Олексій Цокалов. За його словами, усього учасників було майже 4 тисячі. На цьому відео ви бачите, скільки учасників мітингу було біля будівлі Верховної Ради о 10 ранку. Вони тримали в руках прапори та плакати. Були Кіровоградський район представлені, був Знам'янський район представлений, був Новомиргородський район представлений, там по 2, по 3 автобуси були. Чисельність, щоб просто озвучити цифру, я не готовий, але кожен район майже з області був представлений людьми. Бобринецький десь близько 20-30 чоловік. На цю акцію підготовлений був плакат. В 2011 році, і він актуальний зараз. От, здається, пройшло 8 років. Революція гідності, потім вибори президента народного. А воно все залишається. Плакат ми приготували до тих змін. Він називав уряд Азарова, ну, партія попередня злочинна. На йому написано «Степи мої запродані жидові німоті». Сини мої на чужині, на чужій роботі. Так актуально зараз, що от люди наші виїжджають на заробітки в Польщі і скрізь, а тут ми не можемо бути господарями на землі. Як можна вважати його законопроект, коли він написаний на 4 листках, і там, крім того, що обмеження в 210 тисяч гектарів, більше ніякої немає. Хто? А, громадяни... фізичні особи, юридичні особи мають право і обмеження 210 гектарів. Який це законопроект? Які обмеження дійсно повинні мати? Це просто як наміри якісь і, можливо, ну, якісь прагнення. Нагадаю, минулої п'ятниці прем'єр-міністр Олексій Гончарук передав на розгляд Верховної Ради законопроєкт про ринок землі. У документі йдеться, купувати її можуть лише громадяни України, вітчизняні компанії, громади та держава. У власника не може бути понад 15% земель області чи 0,5% всієї країни. Перший у черзі на купівлю – орендар землі. Українці з правом постійного користування чи довічного володіння ділянкою можуть викупити її в розстрочку за 5 років. Комунальні та державні землі продаються на торгах. Іноземці ж можуть успадкувати землю, але мають продати її протягом року.
У Кропивницькому учні 6-ї школи збирають каштани і здають їх у пункт прийому. Навіщо учням гроші, дізнавалася Анастасія Ковальова. 16 учнів 5-го Б класу разом з класною керівницею збирають каштани в Ковалівському парку. Дивіться, у нас повна коробка. Давайте збирайте. Ми збираємо каштани, щоб здати їх на переробку. І тому що каштани слизькі, через них може травмуватися якась людина. Каштан же ж може просто під ось тут лежати, і велосипедист буде їхати, і в нього може він може дуже високо підстрибнути на своєму велосипеді. Бабуся, якщо вона вже літнього віку, то вона може впасти. Збирати каштани – це весело і захопливо. Я люблю збирати каштани зі своїми друзями. Ми збираємо і їх перероблюємо, і нам за це дають кошти. Класна керівниця розповідає, для чого збирають каштани. На переробку каштанів зараз звернули увагу і їх приймати почали. І ще 5-й Б-клас бажає, щоб у них була персональна лавочка в нашому дворі школи, який ми облаштовуємо зараз. Соня! За півгодини зібрали дві такі коробки та половину сумки. Спросив, я сказали, що я Соня. Здавати каштани в пункт прийому повезли двоє учнів та заступниця директора школи. За кілограм каштанів тут дають 2 гривні. Куди далі відправлять каштани, працівниця пункту прийому каже, не знає. Своє прізвище назвати не захотіла. Я їх приймаю, здаю на базу, а куди вони далі йдуть, я не знаю. За 33 кілограми 200 грамів учні отримали 66 гривень. На подвір'ї школи заступниця директора показує лавки, які закупили в цьому році. Тут хочуть встановити ще одну. У нас вже є десь 1200 гривень відкладених на лавочки. Ось сьогодні ми ще 66 гривень докладемо тоді туди. Але ну, якщо раптом виникне якась потреба в цих коштах і нам буде нагальніше десь їх витратити, то ми, звичайно, їх візьмемо і витратимо. Потрібно зібрати ще немаленьку суму, тому що ці лавки коштують десь приблизно 2000. Чим корисні каштани, розповідає заступниця директора обласного лабораторного центру. Вживають каштани як в народній медицині з лікувальною метою, так і в традиційній медицині. Спиртові настоянки, відвари, настої каштанів рекомендовані при лікуванні хвороб серця і судин, при гіпертонії, при захворюванні суглобів. Він успішно лікується з допомогою каштанів, варикозні розширення вен, різні види тромбофлебітів, емболій, тромбозів. Але наряду із тим каштан може принести і шкоду. Тому самолікування, воно не корисне. Не рекомендується збирати в промислових зонах, там, де є, може бути забруднення хімічними речовинами навколишнього середовища, біля автотрас, тому що всі рослини буквально вони вбирають в себе різні шкідливі речовини. Учні 6-ї школи планують збирати каштани, поки дозволить погода. Анастасія Ковальова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Це все, про що ми вам встигаємо повідомити на цю мить. Наступний розширений випуск дивіться о 19:00. Зустрінемось.